Досрочных выборов парламента в Украине не будет. Об этом заявил Петр Порошенко во время выступления в Национальном музее истории по случаю столетия Украинской революции. Президент пообещал противодействовать всем, кто расшатывает ситуацию в стране, в том числе и при помощи правоохранительных органов. Проведя аналогию с событиями начала прошлого века, Порошенко заметил, здесь я процитирую, традиция не прошла бесследно, и в сегодняшней Украине многие путают демократию с махновщиной. Мы втратимо державність, якщо всі і кожний не усвідомлять, що монополію на влади, монополію на застосування сили має лише держава. Що всі акції протесту повинні носити винятково мирний характер. Що пристрасть до зброї належить демонструвати лише на фронті. А залізничні колії слід підривати на території ворога, а не в тилу власних військ. Хочеться боротися проти президента? Прошу дуже. Ви на те і опозиція. Але Україну не розхитуйте і не підпалюйте. Розхитування ситуації в нашій державі зсередини є, на моє глибоке переконання, лише одним із способів гібридної війни Кремля проти України.